члени виконкому, прошу затвердити проект кошторисну документацію. Є проект, він знаходиться в мене, є експертний звіт. І для того, щоб розпочати будівельні роботи, тобто ремонт, нам необхідно затвердити дану документацію. Руслан Станіславович, я вас попрошу коротко, які моменти по цьому. Це буде частковий ремонт, капітальний ремонт, не ямковий, але які сегменти будуть відремонтовані? Ну, Ігор Станіславович має проєктну кошторисну документацію, хто бажає, може подивитися на схематичний план. Це Там частковий ремонт. З цього садика у калюку засадить щебнем, а потім Там вже ловилася Ворота на Гаріна буде, лавка там 25 квадратів, і до цього садочку, там де найбільше купити дорогу. Ну, після... Як тільки так зразу. Тільки по нагоді стане і все. Все, голосуємо. Ну там, якщо про Я думаю, що оперативно ми почнемо. тоді голосуємо, щоб не Біля садочку і ці всі Давайте просто поінформую. З приводу того, дійсно, там, де повилітали латки, підрядник на наступному тижні, коли буде нормальна погода, він виїжджає і перероблює все. всю за власний рахунок. За власне рахунок. Так. І ще в цьому році будемо там капітал. Власне рахунок, так як цього разу, тобто просто накидати ногами закопати? Чи буде Ну, нормально ви і через утилюєте. воду ми Слухайте, будемо там була своя досить складна ситуація, це був вересень місяць, бо були відкриті А торги. чому ви не Дайте я скажу, будь ласка. Було там 4-5 учасників. Всі учасники затягнули процес. Відповідно до законодавства, якщо один учасник відмовляється від проведення тендерних процедур, то витримається 10-15 днів. Потім ми переходимо до другого учасника, другий учасник знову ж таки відмовився. Ну, тобто цей весь процес затягнувся і роботи проводилися, не пам'ятаю, вересень-жовтень місяць. Ну, факт є, ми його маємо. Підрядник повідомлений, претензія виставлена комісії, ті всі латки, які він робив і повилітали, вони задефектовані, претензія йому відправлена, і він буде найближчим часом виїжджати на об'єкт і все переробити за власний кошт. Чи може він зробити не ямковий ремонт, а вирізати частину, ну як би свій рахунок, виявити свої провини і зробити не... Ми трошки шукаємо поняття, є поточний ремонт, ямковий, середній, є капітальний ремонт. Щоб провести, як ви кажете, капітальний ремонт дороги, обов'язково так визначили законодавець, так визначили державні будівельні норми, потрібно, щоб був проект. Ну, якщо це Ми- у нас почне яму на всю дорогу, тобто це може бути маленькі ями, або ще одна маленька. Дивіться, є певний технологічний процес. Якщо він буде перероблювати те, що він зробив в рамках поточного ремонту, він в рамках поточного ремонту і должен його переробити. Ми в цьому році, послухайте, я розумію ситуацію по дорогам, я Коростишівець. Ми в цьому році розробили проєкт Героїв Небесної Сотні, на минулому виконкомі ми його затвердили. Ми плануємо на цій вулиці не тільки зробити капітальний ремонт, а частинку від центру зайнятості до вулиці 17 прокласти нові водопровідні мережі. Бо за оцінками нашого міського водоканалу, саме на цій ділянці водопровідні мережі вони знаходяться в катастрофічному стані. Тут ще є інший нюанс. Ми вже будемо дивитися в ході, коли буде проводитися робота по заміні водопровідних мереж, як ми будемо капіталити вулицю Героїв Небесної Сотні. Перший варіант, плануємо йти від вулиці Київської до вулиці Різдвяної і чекати, коли поміняються мережі, бо там будуть вони мінятися відкритим способом. Потім назад цей ґрунт буде засипатися, і є таке поняття, як природне просідання ґрунтів, і нам потрібно буде вичекати півроку, щоб цей ґрунт осів. Дивіться, відповідаю на наступне ваше запитання. Дякую, що ви такі активні. У договорі з підрядником, який буде проводити такі роботи по заміні водопровідних мереж, ми будемо обов'язково зазначати з відновленням дорожнього покриття. Наразі цей проєкт знаходиться на експертизі. Ми ще не знаємо, яким способом ми будемо йти. Або ми будемо йти по тротуару відкритим способом, і нам це дасть можливість потім без перешкод пройти вулицю до кінця. Або другий варіант, якщо все-таки буде такий технологічний процес, і підрядник буде змушений
було цих роботів. Ну, всі ми повинні зрозуміти. Так що, в принципі, Дякую. на всі По ваші першому питання питанню, відповів. Якщо ще якісь є запитання, будь ласка. Можна домовитися з підрядником, все ж мають бути якісь технології, які оце просінання землі, можливо, якийсь зробити каркас, щоб поверху потім покласти асфальт і не вичікувати півроку. Все-таки, знаєте, тут є декілька, знову ж таки, думок, от нюансів, навіть якщо там буде, ну, ви правильно говорите, навіть якщо там буде труба у футлярі, і там буде декілька, ну тобто шарів, то все-таки є ймовірність, що все-таки ґрунт може просісти на сантиметр-два. Це все-таки буде відчуватися водіям, які будуть їхати по цій дорозі. Центральна мережа, Дивіться, маса ми приєднань. повністю відповідаємо за Всі приєднання мобільної мережі, що потрібно. Будемо дивитися в процесі, будемо йти. Хочеться зробити. Це буде приєднання, це досить Похазяйно. зрушення ґрунту. Але забезпечити підрядника відповідно. У мене пропозиція по вулиці Івана Богуна. Цю частинку ми робимо, ну там другим етапом прохання зробити від поворот від Івана Богуна напроти садочка і до першого будинку 24А Івана Богуна. Тому що там... Це провулок Чехова, це зовсім інший другий Це Ні, тут, ну його, якщо робити в комплексі, там Це не комплекс, це зовсім Я інший. кажу другою чергою. Я не кажу зараз. Давайте будемо мати на Тому увазі. що ну, там просто підійти, там просто під'їхати вже до будинків неможливо, просто неможливо. Але зараз за проєкт по Івана Богуна. Всі знаєте, що він буде робитися частинами, великими картами, не дрібний, не ямковий ремонт. На ту суму, яку виділили кошти. Да, на виділену суму. 750. По проєкту є, він у нас в мережі, він доступний. Прошу голосувати по першому питанню. І в найближчі дні при сприятливих кліматичних умовах ці роботи будуть розпочаті. За 12 рішення прийнято. Тепер про затвердження проєкту кошторисної документації робочого капітального ремонту вулиця Київська, Другорядна, Північна, міста Коростиша, Житомирської області. Це від Героїв Небесної Сотні на до 1,5 мільйона гривень. Десь буде робитися дорога другорядна до Сільпо. Я почув сьогодні дуже добру новину, тому що Сільпо замовило проєкт. Да, воно ж пройшло. Паралельно з нами вступає. Це буде розвантажене перехрестя біля стомат-поліклініки. Яким чином? Буде врешті-решт відкритий проїзд з боку центральної вулиці, колись він був, і вони паралельно з нами. Де він був раніше, і вони паралельно з нами. По-перше, це розвантажить, а по-друге, не буде цих ямкових ремонтів, це буде суцільний ремонт, а суцільний ремонт ми бачимо, що тримає 5, 6, 7 років він йде. Тому що ямковий ремонт це парадигма, вибачте, з тої совдепії, що була, і ми просто вкидаємо кошти, і вони знов на весну вилазять відкритими ямурами. Тому виходимо по цих проєктах на такий підхід. Є розуміння із Сільпо. У них вже є досвід на відкриття цього відрізка траси, і паралельно з ними працюємо. Також в найближчий період тільки можливо це буде. Дощ і зволожені ґрунтові маси, ніхто цього робити не буде, бо воно стояти не буде. Якщо нема запитань, прошу голосувати. За 12 рішення прийнято. Про затвердження проекту, про присвоєння адреси. Шановні були члени виконавчого комітету міської ради, до нас звернулася заява Українська православна церква Київського патріархату, село Щеглівка. Просять присвоїти адресу вулиця Молодіжна, 12, село Щеглівка. Ну, рішення кожного на руках. Які може питання будуть? Прошу. За 12 рішення прийнято. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Працює комісія щодо ведення зелених насаджень. До нас звернулися як фізичні, так і юридичні особи, в тому числі відділ освіти.
Обов'язково прошу підтримати для того, щоб ви могли вивести ордер розв'язання. Інші процедури не існує, це тільки так. Прошу голосувати. За 12 рішення прийнято. П'яте. Про зняття з потрібного обліку. Також працює житлова комісія і ми упорядковуємо квартирний облік. Є такі люди, які стоять на квартирному обліку, їх було на стан 17 року десь 800 чоловік, деякі померли, деякі виїхали. Тому кожен місяць ми упорядковуємо дані списки. От є Лугін, там Залєвська і знімаємо 9 чоловік. Тому що відповідно до закону України про квартирний облік вони не подавали свої заявки протягом певного періоду часу, на протязі 10 років. Ми не знаємо, де вони знаходяться. Але в них є право, якщо вони побачать цю нашу інформацію, вони в засобах масової інформації, в них є право встановитися з підтвердженим документами. Ну, інформація для всіх. Тому ми упорядковуємо нас. Ігор Михайлович, інформація для всіх. 31 квартира в місті. 31 квартира в місті. Не є. Немає спадкових претензій на них і не є приватизованою. Тому процедура взяття на баланс міську раду відповідно, щоб це отримали жителі громади, це буде вирішуватися виконком сесії. Отака сума квартир, кількість. Я вже не кажу про закинуті будинки, прибудинкові території і ділянки. Там також йде робота і по місту, і по старостинських округах. Врешті-решт це треба довести до логічного завершення і щоб вони мали власників. І люди, які своїм життям, здоров'ям довели всім нам, всьому світу, повинні отримати це житло. Але зараз питання якраз просто бюрократична ця частинка, де про зняття з квартирного обліку, де вже немає підстав. Упорядкування списків квартир. Прошу голосувати за це. За 12 рішення прийнято. Питання з голосу про погодження наміру щодо передачі нерухомого майна власності в оренду на аукціоні. Це приміщення Соборна площа 2, бивша типографія. Є з нами є оцінка майна. Від цього через аукціон, через площадку, через позору все відкрито. Передаємо оренду. Хто виграє, то буде користуватися тим майном. Відповідно, кошти будуть йти в бюджет наш місцевий. Прошу голосувати. За 12 рішення прийнято. Шановні члени виконавчого комітету, шановна громада, всі, хто чує нас по засобах масової інформації, в телеграфі, в Ютубі, досить довгий час, десятки років були прийняті рішення виконавчим комітетом ще до нас про надання дозволів на встановлення нових архітектурних форм. Ці дозволи вже, будемо говорити, настільки вже застаріли, настільки вже не відповідають тій сучасних вимогах, які є. І зараз ми не ставимо цього питання на сьогодні, але буде стояти питання про анулювання договорів. Врешті-решт. Паспорті прив'язки. Врешті-решт, бо пора вже щось вживати, а не так просто застовбичити місця і не давати в певний спосіб розвиватися якомусь кварталу, якомусь цьому. Це хаотизм, повний хаотизм в цьому. Тому до нас надійшла пропозиція. Ми хочемо, щоб ця пропозиція відверто, відкрито прозвучала. Всі бачення цього підприємства, цієї людини. І ми, відповідно, вирішили в цей спосіб. Але в подальшому, в недалекому майбутньому, буде ставити питання. Або люди добрі, ті, хто взяв дозволи, щось робіть, там вживайте заходів і обслуговуйте ту територію, або будемо поступати, це вже переходить всі ради. Тому прошу, ПП Броля, представник, зареєстрований в селі
від себе приватне підприємство може ще пообіцяти упорядкувати територію, також готове до соціальної угоди. І може подарувати громаді, місту на виділеній території декілька майданчиків дитячих. Тобто, якщо є готові співпрацювати, так. Тобто, якщо громада виділить територію, скаже, що може там біля школи, або десь в будинках, На прибудинкових територіях, тобто ми готові до співпраці. Тобто це буде невеличкий супермаркет. Це буде так, маленький магазинчик. Маленький магазинчик. Це 30 квадратів. Це такі як там Ні, тут три місця, так? Так. Це виділяється. ми просимо погодити, підтримати і допомогти розвиватись далі. І питання, оці благодійні проекти будуть йти паралельно? Ну, ваш, те, що ви, дитячі майданчики. Так, так. Тобто можемо там У нас думаю, що є ПКД по обговорити, майданчику наприклад, баскетбольному, чи штучним покриттям, тут де розвалено. Можливо, в якійсь формі подивимося, чи ще. Я думаю, це все можна буде говорити індивідуально, знову ж Це таки. вже- В соціальній угоді прописано. Так, в окремій угоді подивитись, можливо, якісь маленькі малесенькі такі проекти більші, що це треба. Подивимося освітні потреби дитячих садочків, прибудинкових територій. І я думаю, що в найближчий час ми давайте Прошу, все-таки я дійсно думаю, що це буде дитячі майданчики, і краще розстановити їх на прибудинкових територіях. Тому що в садочку у нас хоч якісь є майданчики, а біля багатоповерхових будинків у нас взагалі. Давайте визначимо території, де на прибудинкових територіях немає цього. Іван Михайлович, я просто хочу договорити. У нас дійсно біля багатоповерхових будинків вже ті майданчики, які ще були при Радянському Союзі, встановлені, вони вже всі зруйновані. Всі. Є єдиний майданчик дитячий новий, це де встановлює наш депутат обласних воток за сприяння та Руслан Станіславовича. Дійсно стоїть майданчик новий, але він один на все місто. Тобто я пропоную, щоб ці майданчики стояли на прибудинкових територіях. І наскільки я чув, що їх буде 3. Так? Дякую. Давайте тоді заключимо ще. І ми вирішимо. Тому що паспорт прив'язки на півроку, потім буде встановлення і ми проконтролюємо отримання. І якщо ви не встигнете в цей час, давайте ми стаємо на зовсім на потрібний шлях розвитку, ви повинні за цей час встигнути. Я думаю, що прописати в соціальній угоді Тим більше, що це практично травень, літо і початок осені, можна встигнути. Кліматичні умови будуть дозволяти. тобто просто подивитися. З відповідним утриманням території. Там навіть і шукати нічого не потрібно, тому що ті майданчики, які зруйновані, там реально хороші місця, вони нічим іншим не облаштовані. Проїхати, подивитись, демонтувати старі і поставити нові. Все, питання закрите. Тобто ви на це погоджуєтесь? Дякую. Це супер. Є 6 місяців. Є 6 місяців. Давайте покажемо це відношення до роботи. Такі списи. І результати. Не спірні земельні ділянки. І ще з приводу неспірних земельних ділянок. Це, мабуть, більше питання до вас, Іван Михайлович. Тобто ми не віддаємо чужу земельну ділянку, тобі ж вона вільна, або знову ж таки вона була звільнена, тому що попередній. Ну, краще скаже Тетяна. На цій земельній ділянці комунальної власності видавався паспорт прив'язки Кучерук і Прокопенко. На півроку. Півроку закінчилося паспорт. Ми там нічого не зробили. Вони там нічого не зробили. Нічого. Так. І ще один нюанс, який, в принципі, який я постійно наголошую, це дотримання архітектурної концепції, яка в нас не дотримується, в принципі, по всіх МАФах. Посаді. Да, тобто ви сітєвики, ви в курсі, як робиться, да? Тобто, у нас є певні архетипи. В проєктах завжди прописуються матеріали, з яких повинно виготовлений бути МАФ, його там кольорова гама. Прохання було дотримуватися, проконсультуватися з місцевою архітектурою, тобто вивіску ви можете робити згідно з своїх логотипів, своїх кольорів, а саме колір МАФа і матеріали взяти рекомендацію місцевої архітектури. Ну, типу, щоб знаєте, я знаю, що там Будете триматися на контролі. Ну, тримаємо, Воно ж не буде
ж видаємо, погоджуємо паспорт Ми прив'язки. погоджуємо, але потім кожен робить своє. За 11 рішення прийнято. Дякую, що знайшли